Крупна аварія на мережах Слов'янськводоканалу сталася сьогодні в Слов'янську о 6 ранку. На перехресті вулиць Поштова і Свободи прорвало питний водовод діаметром 100 мм. Станом на 3 годину працівники водоканалу продовжують роботи. На метровому відрізку 9-го водоводу, що пролягає під проїжджою частиною, одночасно утворилося кілька дірок. Вода швидко заполонила перехрестя, утворивши налюдні і ожеледицю. Порив на мережі стався через застарілий стан труб. Чому прорвало? Труби лежать вже 60-х років. Міняти труби треба. От і все. От тому. Гнилая труба, ви подивіться, скільки там дирок на ній. За допомогою азбучок воду відкачували і тут же скидали в каналізаційний колектор. Комунальники працювали оперативно, що називається, голими руками. Для усунення пориву подачу води на центральну частину міста було обмежено. Втім, водоканальники запевняють, повністю воду не вимикали. Вода у людей є, да, просто давлення слабе, сьогодні к вечору вода буде, відновимо все водоснабження і все. Потім вже слухи пішли до 10-го числа, води не буде, навіть хтось слухи розпускає, тільки ж це не від водоканалу йшло. За словами начальника служби водозабезпечення, до вечора на місця поривів накладуть хомути. Вибоїни залишать до наступного ранку, аби впевнитися, що полагоджені дільниці не розійдуться. В ідеалі, зазначає Юрій Косенко, проблемну дільницю необхідно замінити. Втім, потрібні матеріали в арсеналі водоканалу відсутні. Тож, залишається сподіватися, що традиційне латання мереж спрацює і цього разу, а якість труб виробництва клятого нині совдепу дозволить їм протриматися ще деякий час.